Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить докучає, Ринотайс допомагає. Ракетний удар холодом. Саме так міркує ворог, коли свідомо очікує посилення морозів, щоб лишити українців не просто з аварійними відключеннями світла, а й з аварійною відсутністю тепла та аваріями на всій цивільній інфраструктурі. Як змінилася тактика Росії і як просто зараз відбувається евакуація херсонців із дачних кооперативів на Лівобережжі. Про білоруські переговори Шойгу і про артилерійську відповідь ворогу під Бахмутом. Дивіться хроніку подій 283-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Країна-людожер чекає слушного моменту, щоб вдарити по мирному населенню. На Банковій заявили, що кремлівський план не просто лишити українців без світла, а вдарити по енергетичній інфраструктурі саме у період похолодання, щоб люди не побачили опалення аж до весни. Радник голови Офісу президента зауважив, що у росіян ще точно є ракетний запас на кілька масованих атак. Тактика России чуть поменялась, они ждут увеличения мороза, чтобы температура ночью просаживалась там до 8-10 градусов мороза. И вот в этот момент они хотят нанести наиболее чувствительный удар по Украине. Они открыто ждут возможности максимально жестко заморозить, потому что основной удар в таком случае приходится даже не на энергетику как таковую, да, а на энергетику, через энергетику на отопление, да, потому что система останется размороженная. Система отопления, ее быстро запустить при минусовой температуре, вы прекрасно понимаете, во многих городах будет сложно. И, соответственно, вот этот план, это абсолютно людоедский план, абсолютно продуманный план. Чи здатна Росія задіяти у своєму плані наступу білоруські сили? Міністр нападу Шойгу прибув до Мінська. Офіційний результат зустрічі – підписаний протокол про зміни у спільному забезпеченні регіональної безпеки. Офіційна реакція Збройних сил України – вони стежать за маневрами у сусідній державі, але загрози прориву кордону не бачать. Та якщо вона з'явиться, реакція буде адекватною. Ситуація в північній операційній зоні є контрольованою. З боку Республіки Білорусь продовжується накопичення спільного угруповання сил Російської Федерації та Білорусі на території Білорусі. Ми постійно відслідковуємо цю ситуацію і готуємо наші сили до адекватного реагування. Безпосередньо зараз загрози з боку союзного угруповання ще немає. Загроза є для лівого берега Херсонщини, де незабаром можуть початися активні бої. У силах спротиву повідомляють, що окупанти вже вивозять колаборантів з Олешок. Водночас на 3 дні від 3 й до 5 грудня Херсонська обласна військова адміністрація оголосила евакуацію і зняла заборону на користування човнами, але тільки засвітла і лише в районі річкового вокзалу. Тож херсонці, які раніше залишалися на дачних ділянках Лівобережжя, тепер можуть повернутися на вже визволену територію. А ворог і надалі цілить по звільненому місту. Росіянам добряче припікає відновлення Херсону та області. Про це говорять у силах оборони Півдня. Гібридна війна має свої ознаки і інформаційний фронт. І саме ці повідомлення дратують ворога, і вони намагаються негайно зреагувати. Як тільки відновили світло, електрику в Херсоні, вони почали бити по цих об'єктах інфраструктури. За кожен удар буде відповідь. ЗСУ нищать і тимчасово живу силу війська загарбників, і ворожу техніку. І роблять це так, що росіяни, звичайно, можуть спробувати тікати. Але ця втеча точно буде у вогні. Із цілком очікуваним фіналом. За минулу добу ліквідовано ще понад 5000 окупантів. Знищено ще 1 російський танк, 3 бойові броньовані машини, артилерійську систему ворога і 8 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 1 гелікоптер та 8 безпілотників.
Ворог хоче оточити Бахмут, просуваючись на південь і на північ. Про такий план говорить британська розвідка. Наголошують, навіть взяття міста під свій контроль матиме вкрай малі зиски для росіян. Утім, для Москви головне символи, а не тверезий військовий підхід. Однак просуватися під вогнем української артилерії не найлегша у світі справа. Залежить від команд. Ну, інтенсивність там можемо випустити десь приблизно 12 снарядів в день. 6. Коли як? Як поступає команда, заряджає. Кабанчик пішов. Жалоб не було. Попадання вроді би є. Олексій Пасак, 5 канал.